Ненавиджу тигрів. Але горять вони гарно. Сержант Брукс, друга бронетанкова. Ми теж нарвались на тигра. Тепер нас двоє. Той теж гарно горів. Поїдеш з нами. Штурм міста вже розпочався, треба поспішати. Сержант Брукс, чого Сандерболт? Чого блискавка? Щоб одною назвою вселяти ужас у противника? Типу того. Моєму Фаєрфлаю теж треба якось зватися. Назву його Бетсі. Думаєш, противник злякається танка на ім'я Бетсі? Так звали мою бабцю. Я її дуже боявся. Ціль на 3 години. Штуга виносимо першим. Шерман очухався? Дуже вовремя. Скотиняка! Гарний вистріл, Шерман. Бачу, ти очухався. Ще парочка на моєму щоті. Сержант Брукс, мені положена медаль? Спочатку займемо місто, там побачимо. Ну так завжди. Ну як, отямився? Медикам потім покажешся. Наразі важлива кожна гармата. Штурм уже розпочався. Через те, що ми запізнилися, вся увага супротивника зосереджена на іншому фланзі. Це наш шанс. Атакуємо відразу. Вриваємося в місто і затискаємо супротивника з 2 боків. Їдь за нами і не потрап у зуби дракона. Цими бетонними іклами усіяне все поле у кілька рядів. Нічого, прорвемося. Головне, слухай мене та виконуй накази швидко і чітко. Ми з Маклаудом тебе прикриємо. І так, не зважай на його жарти. У кожного свій спосіб долати стрес. Вперед! Штурм уже розпочався, маємо поспішати. Треба Шерману назву придумати. Назвеш його на честь свого діда. Його звали Євстратій. Ворогів це точно злякає, але боюсь, вам набридно це виговорювати. О, а може ж тут його? Як тобі таке ім'я? Унеслася? Наробимо дірок в цьому кориті. Знищено. Гайда до міста. А як насчет машини смерті? А? Вселяє жах, але не дуже оригінально. Сказала блискавка. Шарло наші валять. Можна і в тіло не ходити. Дві цілі на 12 годин. Вогонь! Стріляй! Машина смерті! Стріляй! Ні, треба тобі щось покоротше. Німецький ПЗ бронебійними.
спимо, об'їжджаємо праворуч. Від нас не втічеш. Давай за ним. Жнець. О, як тобі жнець? Ворожа артилерія на 12 годин. Треба знищити її якнайшвидше. Падлюка, ща я тобі. Користую оптику, везунчик. О, само вирвалось. Зватиму тебе везунчик. А ти нічого, везунчик. Тебе нам якраз і не хватало. Своде, новий супротивник. Їдемо до центру. Гранична увага. Ого, та тут на всіх хватить. Давай, вогонь! Хороша робота. Лишилося зачистити останню площу. Вперед! Увага! Противників більше, ніж очікувалось. Посорівнуємось, везунчику. Давай, вогонь! Гарно горять. Жарко було. Вважаю. Давно я такого не бачив. Дякую за допомогу. Цей бій за нами, але попереду ще багато битв. Сержант Брукс, що там з медаллю? Не зараз, бабцю Бетці. Ха! Тигри найхуже, що можна зустріти на полі бою. І якщо командування каже, що в них проблема, це тигри. Перша штурмова група не виходить на зв'язь, друга тільки виїхала. Нас посилають за ними. А якщо посилають нас, це означає тільки одне – тигри. У штабі так і кажуть, відправте цих експертів з тигрів. 9 штук на 2. Непоганий в нас результат за півроку. 5-4 в твою пользу. Я маю шанс вирватися вперед і получити на кінець цю драну медаль. Пішли, Брукс не любить ждати. Охота починається. Висуваємось. Усім бути напоготові. Авіація працює по місту, але в ньому досі повно техніки ворога. Охота починається. Ну що, везунчик, сьогодні той день, коли старий Маклауд забере в тебе титул «Охотник на тигрів». Не загравайся, Маклауде, це... Чорт! А ось і наш перший штурмовий загін. Тигр постарався. Ні, пробиття не того калібра.
Це середні танки. А ось і вони. Фу, дрібнота. Нічого інтересного. Не відволікайся, Маклауде. Так, пане сотник. Везунчик, не відставай. Як в тірі, що вони собі думають? ВК на тому березі. Вогонь по готовності. Це він зря виліз. В оптиці він як на долоні. Вхід снайперський режим. Крутіть колесо миші. А ось і другий повзе. Везунчик, мені хоч одного оставиш? Вперше чую, щоб ти випрошував собі ціль. Чорт, я це вголос сказав. Міст заблоковано, треба їхати в об'їзд. Більше оптимізму, сержант. Зараз все буде. Оптимізм це хороша підготовка до місії. Тут поряд є фліт. Провісник хрінів, як ти це зробив? Я просто бачу хорошо. Я бачив самоліт. Чому не попередив? Це ж був ворожий. Хіба? Мені показалось, що наш. Ціль на 12 годин. Гарно наші валять. Можна і в кіно не ходити. Закінчуємо з ними та рухаємося вперед. Треба наздогнати другу штурмову групу. Думаю, це вони нас доганятимуть, бо явно поїхали в об'їзд. Через твій брід. Так що тигри будуть нашими. Тільки не піжонь. Тигр це тигр. Небезпечнішого противника немає. От і хорошо. Скільки мені треба їх підбити, щоб на кінець получити свою медаль? Знову ти зі своєю медаллю. Ти тут лише заради нагород? А мені вона взагалі не треба. Мамі хотів послати, знаєш, як вона зрадіє? Всіх сусідів обійде, покаже. Вони зі мною буде. На кінець-то. Хороші новини. Наздогнали другу групу. Крепка подлюка. Везунчик шукає слабкі місця. Дідько, вогонь на ураження. Вхід снайперський режим. Крутіть колесо миші.
Зелений маркер інформує про високий шанс пробиття броні. Знову заглох? Чи що там? Цілься вниз, знизу під лобовою броньою всіх тонко. Вицілюй люки, важко попасти, легко пробити. Крепка подлюка. Везунчик, шукай слабкі місця. Зелений маркер інформує про високий шанс пробиття броні. Вхід снайперський режим. Крутіть колесо миші. І цей гарно горить. Взводе, увага! Всі союзні групи знищено. Тепер ми залишилися самі. Треба завершити місію. Поїхали! Ціль на 12 годин. Не забувай рухатись, везунчик. Іначе вони і твої слабкі місця вицілять. Або ховай свій корпус за підбитими танками. Так вони тебе взагалі не достануть. Башня в тебе крепка. Везунчик, бий у борт і корму. Цілься вниз, знизу під лобовою броньою всіх та тонко. Везунчик, бий у борт і корму. Не думаю, що це останнє. Розвідка передбачала, що тут, окрім тигра, є щось іще. Ох вже мені ці розвідчики, нічого точно не знають. Кого тут ще ждати? Пантер? Твою ж, це не пантера, королівський тигр. Такого ми ще не зустрічали. За такого тобі точно медаль належиться. Оце серйозна розмова. Було би його ніяк не пробдітько. Мені збили гусеницю, не можу рухатись. Везунчик, валимо його швидше. Брукс! Твою ж Брукс, відповідай! Зелений маркер інформує про високий шанс пробиття броні. Везунчик, бий у борт і корму. Горить. Гарно горить. Охотник на тигрів. Тепер це точно твій титул. Живий! Брукс живий! Обгорів дуже, але живий! Куди він дінеться? Він мені медаль обіщав. Ти свою получив заслужено. Ловко ти цього королівського піджарив. Тепер ми квити. Той вистріл в тигра, коли ми тебе спасли. Тупо везіння. Стріляв майже не цілячись. Бачиш, як обернулося. Виходить, я тоді себе спас. І Брукса. Зараз можна віддихнути. Пару днів є. Підлатаємо танки, а там і Берлін.
7-4 в твою пользу, але тигри в німців ще не кінчились. Так що ще побачимо, чи я візьме.
Значок лампочки означає, що супротивник вас виявив. Рух неможливий. Гусениця розірвана. Ходову полагодили, рушаймо. Гусениця може порватися. Влучність у гармат не 100%, тому снаряди можуть не завжди летіти в центр прицілу. Пробили броню. Пробили! Броню пробито. Є пробиття. Пробиття. Влучили. Є пробиття. Пробили броню. Ціль уражено. Є пробиття. Файний постріл. Гусениця пошкоджено. Пошкодження баку. Критичне пошкодження модуля. Полагодьте його за допомогою ремкомплекту на панелі знизу. Відновили траки. Гусениця відремонтована. Ходову пошкоджено. Пробили! Є пробиття! Пробиття! Є пробиття! Пробиття! Не пробив.
світло навколо прицілу показує влучність гармати. Зачекайте трохи, щоб зробити влучніший постріл. Як не пробив? Є пробиття. Ціль знищено. Броню пробито. Пробили броню. Пробиття. Є пробиття. Броню пробито. Гусениця зіскочила, рух неможливий. Є пробиття. Полагодили гусеницю. Гусениця відновлена, можна рушати. Ціль уражено. Пробили. Є пробиття. Пробиття. Пробили. Пробили броню. Ціль уражено. Влучили. Файний постріл. Пробиття. Пробили броню. Влучили. Пробиття. Броню пробито. Пробиття. Ціль уражено.
пробито. Є пробиття. Nordscar was enveloped in an icy